Припиніть троїти країну. Під таким гаслом більше 50 бджолярів збираються під стінами Запорізької облдержадміністрації. Причина – масова загибель бджолосімей. Сергій Драницин приїхав з Кошугума. Каже, торік втратив понад 30% бджіл. В прошлом году, например, у меня так хорошо, что я сейчас, так сказать, пенсионер и вовремя кинулся, что у меня легло 30% семей. 30% семей. У меня 150 семей, из них, грубо говоря, 30 накрылось точно. Вот эта потеря. Одна семья стоит 1500 плюс доход, который она приносит не мне лично, даже для природы. То есть мы увеличиваем, каждая семья опыляет, грубо говоря, 5-6 гектар. Это самое, тут прибавка урожая 30%. Сергій каже, втрата бджолосімей – це перш за все втрата меду, відповідно, і прибутку. Вона мені дає приблизно 100-150 доларів чистого доходу. Тобто я вже не доплатив 50 доларів, я не дополучив, якщо не 70 доларів, я не дополучив доходу. Анатолій Петров на акцію також приїхав із Запорізького району. Бджолярством чоловік займається 30 років, має понад 100 бджолосімей. Каже, після обробки сусідніх полів пшениці хімікатами торік теж зазнав значних втрат. Через загибель бджіл влітку не було меду. Останні роки применяють на Україні засоби захисту рослин безконтрольно. Ці засоби захисту рослин практично приміняють з нарушенням всіх законів України, які є закони в Україні. Травлять бджіл, травлять практично все живе. В прошлому році у нас тільки в Запорізькому тут регіоні, в Вільнянському районі, Токмацькому районі загинуло понад 3000 бджолосімей. За інформацією пасічників, цьогоріч ситуація повторюється. Із початком оприскування полів вже втратили понад 400 бджіл. Причини вбачають у неконтрольованому використанні аграріями пестицидів та агрохімікатів. Вже в цьому році виникли деякі проблеми з потравою бджіл. Це Новониколаївський район та Токмацький район. Факти, на жаль, підтвердити документально не можемо, бо своєчасно не взяли правильно аналізи бджіл та не відправили в лабораторію. Але це однозначно потрави бджіл. Юрій Пшеничний зазначив, зі скаргами щодо отруєння бджіл пестицидами торік зверталися до Держпродспоживслужби. В управлінні ж кажуть, підтвердити або спростувати це можна було по лабораторії, але пасічники відмовились. В прошлом году було несколько случаев заявления. Это из Гуляйпольского, с Вольнянского, с Михайловского района, с Васильевского района. Проводились акты обследования нашими специалистами. Наши лаборатории Держпродспоживслужбы исключали инфекционную или инвазионную причину заболевания. А дальше властники пчелосемей, они, ну, собственно говоря, отказывались направлять на исследования. Есть институт на Украине, несколько специализированных лабораторий, куда направлять, чтобы выяснить причину, именно каким препаратом отравили пчели. Сергій Дегтяренко пояснив, довести провину фермерів та аграріїв у використанні заборонених в Україні пестицидів має право лише суд. Можна как бы примерно сказать, что вот проводились обработка полей, после этого появилась повышенная гибель пчел. Но когда, то есть даже если только суд может доказать, если пасечники подают в суд на конкретного производителя, и там доказано, судом доказана их вина, то тут уже можем сказать, что так и так, что вот этот там, производитель или этот фермер нарушил закон. Запорізькі бджолярі підготували звернення зі своїми вимогами до президента, уряду і парламенту. Якщо реакції влади не дочекаються і надалі виходитимуть мітингувати. Юлія Сеник, Іван Дем'яненко, ТВ5.